означает штрафний удар. Давайте подивимось. Ну, не за цей епізод, тут Абрам наче все правильно робив. Все в рамках правди робив. Ось тут порушення права проти Лепкости. Так, штрафний удар на кінець буде стати Франкфурта. І здається, небезпеку вичерпана, говорить Бардіга. Сконцентрований.
Костянчик розбігається, нарішує. Тут можна записатися, чому так у кого сапсайд, але чому там у вас є сіє? Так, ну там, здається, ж ні. Колись у болоті ноги не подобрали, в тому числі і пацієнція. Навіть якби забрали це мої епізоди, ну давайте дивитися так. Чи з Костічем, Костіч цілком назвав, чи також був поцайді, з Костічем п'ятна. А дві хвилини компенсованого часу позаду, все у нас завершення першого тайму. Попадаю від на каналі Футбол 1, на вас чекає Футбол Ньюс, а далі повертаємося на другий тайм першого матчу 8-го тура німецької Бундесліги. Кожен день я роблю все, що під час гри спостерігав, стрибав, сміявся, плакав, болівав разом зі мною. Це Футбол Ньюс. Доброї ночі. Новий рекорд сезону подарував стартовий матч 11-го туру Топ-Дат-Ліги. Шахтар розбив Полон 6-0 і здобув найбільшу перемогу цього чемпіонату серед усіх учасників. Причому 5 м'ячів під опічні карти забили ще до перерви. І це повторення всеукраїнського досягнення гірників 1992 року, коли постраждав Миколай. Для розмови колосу вистачило дуляти Тайсон Мораєс, обидва відзначились дублем та додали до активу по результативній передачі. Відтепер у Жуніора 11 голів в 11 матчах. Свої звитяги лідер бомбардинських перегонів присвятив дружині, яка завтра святкуватиме день народження. Моя жена, завтра буде день народження. І я люблю, вона, і я хочу сказати, моя риба золотая, але я люблю тебе. Саме Мораєс і Тайсон найбільше посприяли розгрому Колеса. Розпочалося усе вже на 5-й хвилині. Бразильський хавбек перервав передачу Костюшина молодшого та зупинив контрвипад гостей. А український нападник не мог очікувати такого сценарію, а тож вдалим відскоком скористався з колони. Найкватові тайму класичним голом відзначився Коноплянка. Довга стіночка із Тайсоном, зміщення у центр та обвідний удар у дальню дев'ятку. Усе було виконано ідеально. Далі індивідуальну майстерність проявив Додуа. Вразило усе – прийом складної передачі, швидкість, на якій був знищений Рябов, та холоднокровне завершення. Радість після дебютного м'яча за Шахтар оборонець розділив із Марлесом. Збільшився рахунок на 43-й хвилині. Після шагової комбінації у штрафному суперника ТТ скинув під удар Тайсону, який був невблаганний – 4-0. Не встиг Колос розіграти з центра поля, як капітан гірників знов приймав привітання. Мораєс вивів активного партнеря віч на віч із Яшковим, і Тайсон вразив ціль принизливим для голкіпера ударом по мірні. 5-0 фіаско гостей вже після першого тайму. У перерві Шахтар пригальмував і забив лише раз. Мораєс, скориставшись тим, що четвірка захисників заткувала перед ним авторитетом, протягнув м'яч до штрафного і без перешкод оформив дубль. 6-0 у підсумку Шахтар оформив найбільшу перемогу цього сезону. У нас были некоторые ошибки в обороне. Идеальным точно не было. Максимальный момент. Гол – это гол. Это максимальная комбинация. Если мы будем смотреть и рассматривать через эту клинику футбол, то первый тайм, да, это было круто, было много голов. Но если мы посмотрим футбол более, то это более детализировано. Мы найдем те вещи, которые нужно прибавить. Да, очень-очень робкое начало, неожиданно для нас. Быстрые голы, которые тоже взорвали ступор наших футболистов. Появилась неуверенность. И так прошел без перетай. Много голов, наша растерянность. Конечно, мы не ждали этого. Мы хотели играть.
играть в футбол, не собирались ставить автобус, хотели улетать в быстрые атаки, но, к сожалению, ничего не получилось из того, что мы забыли. Надолго цей матч точно запам'ятає Руслан Пастишев, і не лише через болючу поразку. Дмитрий Тарен, Керманич Колоса дивився з трибуну СК «Металіст». Причина – перша в історії УПЛ – дискваліфікація тренера через перебір жовтих карток. Пастишев розташувався позаду лави своєї команди, спочатку дивився за голи сидячи, потім підвівся, але на останній хвилині знову був вимушений присісти. Керманич Колоса, до речі, вже в другому сезоні відзначився не надто приємним досягненням. Став першим тренером, який отримав жовту картку, і першим фахівцем, який відбув дискваліфікацію. Ну, звісно, мені здається, щоб навіть прощити 2-0, мені здається, такого б не було спонтанно на лавці. Я не знаю, як завжди вона діє в тонусі. Где-то можете подпіхануть, где-то можете подбодрити, но да, немножко сказалось, естественно, конечно. Могли бы много забивать сегодня, поверьте, но мы сегодня не жадничали, давали пасы, поэтому мы получали удалось сегодня футбол. Гэнь, вы 5 в первом зале, 5 во втором, могли забить сегодня однозначное число, не удивило, что так слабо сыграл Кубас на первом? Ну, наверное, не буду врать, скажу откровенно, что ожидал, да, наверное, более кусочек у вас, потому что знаю и тренера правильно, кто такой характер, ну, просто так не буду проигрывать. Поэтому я думал, что будет немножко тяжелее. Ну ничего, будет все впереди. До інших тем. Денис Бойко навряд чи зіграє цього календарного року. Старший лікар «Динамо» Леонід Миронов офіційно підтвердив інформацію про те, що Пітеру видалили міжхребцеву грижу. Хірургічне втручання відбулося 11 жовтня у Німеччині і було успішним. Футболіст почувається добре і вже не скаржиться на бік. Проте на нього чекає спеціальна реабілітація, яка триватиме від 4 до 6 тижнів. Відповідно, до зимової паузи допомогти «Динамо» у чемпіонаті та Лізі Європи Бойко, швидше за все, не зможе. З невідомих причин з «Динамо» поки не тренується Джерсон Родрігес, а от решта збірників вже повернулася з національних команд. У кожному матчі чемпіонату з Олександрією київський клуб готується фактично у повному складі. За індивідуальним планом займаються лише Шепелєв та Бесенько. Тиждень в «Динамо» минає в теоретичних та практичних заняттях раз на день. На полі футболісти працюють насичено та довго. Так, вочевидь, закладається фундамент на непростий відрізок, коли на команду Михайличенка очікують 7 матчів за майже 3 тижні. Розпочнеться щільний графік у неділю протистоянням з Олександрією. Це буде зустріч між третьою та четвертою команд чемпіонату. А відтак матч може стати центральною у цьому турі. Команда «Шарана» до Києва прибуде за день до матчу, тобто завтра вечір. Дніпро один перед недільним матчем із Маріуполем провів відкрите для журналістів тренування. Традиційно розпочалося воно з пробіжки, розминки та гри у квадрат. Усі вправи футболісти виконували з бажанням, помітно, що настрій у команді чудовий. Тактичну частину заняття дніпряни присвятили стандарт. У поєдинку з азовцями Дмитро Михайленко може покладатись на усіх, окрім польового, захисник не зіграє через дискваліфікацію. Найімовірніше його замінить Шапова. Я думаю, ніхто не скажу, що цим далеком не сподівався, але я читаю, що все всі готові, і вже буде хорошо. Поїгна амбітна, що вас не плохає команда, тому що я прийду ребята на хорошу фонду розвитку. Ми присвятували свої цели, які ми робили на територію, команду Марилка набирали шанси всіх айкінгів, які організувалися з розмічного зборня. Але я думаю, структура відповідності, я не знаю, не ходили для ситуації, я не знаю, як вони роблять м'яч, стараються не бити м'яч вперед, а ходити через короткий середній пас. У Борську попереду матч з Олімпіком. У рамках підготовки до нього Віталій Косовський запропонував підопічним інтенсивним вправлення м'ячем на фізику. При тому ж коуч сам реактивний участь у тренуванні, часто зупиняючи процес задля підкарту. Не помічний клуб найближчим часом передуха, не буде з кваліфікаціями. Уже тиждень за індивідуальною програмою працює Сагіт, його участь також під питанням. Полтавці зізнаються, до тижнева пауза була корисною і тепер прагнуть перервати серію без перемог, яка триває від кінця серпня. В Олімпіку
перед матчем з Москвою фактично дві втрати, які знову пов'язані з дискваліфікаціями. Ще не відбув покарання Ксьонс, як до нього доєднався Завіс. Цілеспрямовану підготовку до поєдинку донеччани розпочали у второк. Відтоді у повну силу із партнерами займається Марашов. І так уже готовий зіграти усі 90 хвилин. Окрім тренувань на полі, Олімпік посилено готується і на творі. Із Вісенте Гомесом футболісти не лише аналізують гру суперника, а й помилкують слабкі моменти. Анонсовані матчі ми покажемо наживо у неділю. Маріуполь Дніпром 1 стартують о 14:00, а Олімпік та Борща розпочнуть о 19:30. Місце на поєдинками чекатимуть і покупки представники України. Динамо прийматиме Олександрію. Ще два матчі відбудуться у суботу. Головну команду Галичини у дербі визначатимуть Карпати та Львів. А у Запоріжжі Зоря чекає на весну, яка вже тяг 4-ти випустів виключно перемагає. Контрольно-дисциплінарний комітет УАФ поки не визначився із рішенням у справі Григорія Козловського. Нагадаю, після купового матчу з Маріуполем президент руху телеінтерв'ю дозволив собі образи на адресу головного арбітра Дмитра Прилушкіна. Члени КДК сьогодні зібрались, але з матеріалами слідства ознайомились лише поверхнево. Адже головний фігурант справи не зміг бути присутнім на засіданні. Оскільки у полі була визначена обов'язкова явка, пан Дубовський, на жаль, знаходиться відразу, не на території України. Налічтовував прохання посилання від футбольних футболістів перенести до справи і встановити її на дату, коли пан Григорій буде на території України. Ми це питання відповідали, тому узгодимо дату засідання, коли він зможе бути присутній, оскільки ми вважаємо необхідним виступити його позицію безпосередньо засідання, тому на даний момент відпадає ваша справа і буде окремо визначено дату наступного засідання. А от щодо поєдинку першої ліги між Балканами та Чорноморцем, рішення ухвалене. Матч, який через свавілля одеських фанатів зупинили на 72-й хвилині, зіграє. Але вже запорожніх придумок. І з цим погодилися усі сторони, і Балкани, і Чорноморець, і професіональна футбольна ліга. Дату 18-хвилинного награвання ПРФЛ визначить найближчим часом. Ну а поки у найближчих планах команд провести 14-й тур. У Чорноморця на посаді керманича дебютує Остап Маркевич. І грати йому доведеться проти своєї колишньої команди «Агробізнес». Балкани ж прийматимуть Кремінь. А центральний матч усього вікенду відбудеться у Харкові. Четвертій у турнірній таблиці команді «Металісто» доведеться приймати лідера чемпіонату «Оболонь Рован». І наприкінці робочого тижня пропоную пригадати головну футбольну подію останніх днів. Вихід збірної України на Євро-2020. Емоцій було вдосталь, адже сталося це завдяки переможі над чинними чемпіонами Європи і самим Кріштіану Роналду Іспанії. Команда Шевченка блискуче провела матч з португальцями і навіть у меншості зберегла переможний результат 2-1. Словом, що говорити, краще ще раз згадати найемоційніші моменти того протистояння. Яскравих емоцій бажаю вам і цими вихідними. Телеканали «Футбол» лише сприяють незабутні.